Вітаю вас, шановне панство, у грі Hogwarts спадщина. Або, в принципі, не знаю іншого слова. З вами Асторіель. Будемо сьогодні починати досліджувати цю гру. Персонаж, якого ви бачили, я створював лише, щоб переконатися, що гра нормально бігає. Я ще тут нічого не бачив, пропускав всі катсцени, нічого не читав, майже нічого не слухав. Це буде дуже цікаво. Гра рівня 3-го Відьмака. Вітаю тебе, Стасе. Але про сеттінг світу Гаррі Поттеру, чаклунський світ, другий кінець 19 століття. Нещодавно відгриміла Кримська війна, скінчилися певні заворушення, якщо я правильно пам'ятаю, у самій Франції. А магічний світ жив тим часом своїми проблемами і своїми революціями. З усім цим ми познайомимось тут. Дякую сенсеєві за спонсорування цієї трансляції. Дуже дякую. Без тебе, сенсей, канал почував би себе значно гірше. Ну що ж, поїхали створювати персонажа. Десь приблизно в ці часи, наскільки я розумію, народився Дамблдор, але він ще не має бути у школі. Ми раді повідомити вам, що ви прийняті у школу чародійства та чаклунства Ґогвортс в якості студента 5-го курсу. Семестр розпочинається з 1 вересня. Для вас зібране шкільне приладдя, яке буде супроводжувати вас під час подорожі у замок. Як, можливо, вам відомо, Указ про розумне обмеження чаклунства неповнолітніх забороняє використання магії особами молодше 17 років поза школою. Однак, у зв'язку з вашими унікальними обставинами, міністерство люб'язно дозволило професору Елеазару Фігу допомогти вам вивчити закляття перед вашим супроводом з Лондона до замку на святкування в честь початку нового навчального року та церемонію розподілення. З повагою, професор Уізлі, заступник директора. Цікаво, чи була така посада за часів Дамблдора? Ну, мабуть, МакГонагал, але я ніколи не пам'ятав. Я не пам'ятаю, щоб її так називали. Що ж, цікавий лист. Кожна дитина, яка колись торкалася книжки про Гаррі Поттера, ніби гру робили для чорних, вибачте. Це зараз загальна тенденція. Вибачте, я думаю, це колись щезне. Ну, а я, на відміну від Південного парку, чорненького персонажа робити не збираюсь. Ми вже з цього листа отримуємо деякі дивні речі, що за студент, чого він вступає лише з 5-го курсу, які такі обставини. Але я сподіваюся, що про це все нам розкажуть. Починаємо гру. І створюємо персонажа. Гра вже нам ненав'язливо натякає, за кого ми маємо грати, але обійдетесь. Спочатку оберемо профіль. Обличчя. Ой, слухайте, з такою зачіскою це робити дуже важко. Дайте мені зачіску Шепарда. О, дякую. О, тепер дуже схоже на одного персонажа із серіалу Венздей. Насправді. Так. Що обирати? Можна мені десь взагалі... Зараз розберемося, бо я так... Ага. Все, зрозуміло. Тепер ми точно визначилися з нашим гендером. О, кольори шкіри. А ну до біса. Це найблідішого, який є. Я чув, що є моди на створення блідої людини. Так, тепер яку моську мені взяти? Ну, давайте... То вони і відрізняються, я б сказав. Так. Навіть в Скарімі все ж таки менше можливостей для специфікації. Ну, добре. Маємо. Тепер зачіску. Зачіску я собі вже одну пригледів. Справа в тому, що я у конфлікті Джонні Деппа з цим, як його, з Warner Brothers. Дуже підтримую Джонні, тому що вважаю, що студія Warner Brothers вчинила вкрай ганебно, вкрай неправильно, коли
засудила людину, ще не були доведені справи до кінця, вони вже його заочно засудили і вигнали з фільму. Я поважаю роботу того актора, який замінив роль Гріндевальда, але або його треба було ставити з першого фільму, або залишати Джонні Деппа. А до чого я все це веду? Зараз я тут знайду ту зачіску, яка мені так сподобалася. Не те. О! Я оберу саме таку зачіску, яка буде максимально нагадувати того Гріндевальда, який був у виконанні Джонні Деппа. Тому ми шукаємо білий колір волосся. Ні, не рожевий. Так. Максимально білий колір волосся. О! Так, правильно, на сирену. Тобі теж сталося з нею дуже схожим, так? Прям один в один, слухай. Таке враження, що це обличчя з тої акторки і змалювали. О! Тепер вже маємо більш-менш оформлення. Щоб у нас вийшов справжній такий Гріндевальд, потрібно ще різні очі зробити, але не певен, що це можливо. Колір очей. Давайте дивитися. Різні очі можна? Ні. Я не пам'ятаю, на жаль, які саме очі у Гріндевальда. Ну, треба брати тоді найбільш дивні. Ні, сині точно ні. У нього були якісь такі. О! От такий буде Гріндевальдик. Мініатюрні брови. Ну, брови хай там які є, такі і будуть. Не бачу сенсу щось міняти. Родинки та ластовиння. Ну тут, я так розумію, можна зробити справжнього Візлі, можна зробити справжнього Поттера і взагалі персонажів максимально схожих на відомих. Так, невиспаний. Ну, невиспаний це я завжди невиспаний, не знаю, чого так виходить. Оця невиспаність це від мене. Окуляри не від мене, у мене тьху-тьху поки що. Чого він сукню носить? Чого він сукню носить? Вашу, наліво, чи це такий костюм? Може він шотландець, а? Ой. Так, ці тенденції, а їм грець. Ну, наче все обрали, не так багато варіантів кастомізації. Я певен, що зараз вже моди зі швидкістю світла на цю тему кліпають. Ой, добре. Ім'я йому ще треба вигадати. Ну, називати його Гелартом Гріндевальдом я не буду, це якось буде по-дурному. That was quite something. I'm eager to get to Hogsmeade. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. Ну, давайте ось такий голос. Ім'я та прізвище. Буде у нас шотландець. Не знаю, просто взяв ім'я звідкілясь. Точно хлопця, чаклун. Голос чоловічий. Тут просто справа в тому, що можна зробити персонажа чоловіка з жіночим голосом навпаки і посадити в будь-який гуртожиток. Так. Я теж знаю, про що ви подумали. Так, це так і є. О, найголовніше — складність. Найвищу складність беремо. Ну, наче все. Тут не так багато варіантів з кастомізації, тож поїхали. Сподіваюся, у нього буде можливість. Вибрав жіночий пресет спочатку. Добре, хай так і буде. It appears we are almost ready to depart. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins. Пан. Ти хто такий? Oh, Eleazar! George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatergoers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts?
We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks. Так. Цей кортезик, він на стрімі завжди проривається через всякі випадковості. Хто зрозумів, той зрозумів. Хай Господь милує ці тенденції. Це точно. Це точно, Стасе. Кузинова паличка. Ага, Glad I отже, caught you before you left for Потім. Scotland. Just barely. And who is your traveling companion? A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a 5th year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I. Of course, as the other 5th years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Have you seen this? I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly. To keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. Nor do I. Merlin's beard. How did you... Wait! We do. Боже. Hang on! Тепер він бачив смерть. The key! Give me your hand! Are you all right? You're hurt. Perhaps a bit. Take this.
It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. Так. Давайте спершу, ніж вилікуємося, у мене було кілька думок, не хочу їх загубити. Перше. Професор Фік. Дуже схожий на Редіса. Друге. Я нарешті згадав, звідки я пам'ятаю це прізвище. Місіс Фік. Сквипка, яка жила на вулиці з Гаррі Поттером. Третє. На форті Англія літати погано, а на кареті норм. Магли норм, зацініть, так? Ну, блін, дуже шкода, так загинув цей дядько. Але початок крутий. Крутезно зроблено. Побачимо, що буде далі. What happened? Poor George. I can't believe he... What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Port key? An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. I'm feeling better, sir, if you'd like to look around a bit. I would. But stay close. We've no idea who created this port key. Or why. Так, ну, будемо дивитися, що тут відбувається. І добре, що Фік здогадався, що це був саме портал. Лети ключ, якщо точніше. Вау. How far did that port key take us? Farther from London than the carriage traveled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. Do you The think... port key was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that port key to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. Правильно, та сама місіс Фік, що захищала Гаррі перед судом і довгий час брала його... Mind your step. Коли ці Дурслі хотіли кудись позбутися Гаррі, вони віддавали його місіс Фік, тому що не знали, що вона прив'язана до чаклунського світу, але вона сквип. І ось така ситуація. Виходить, що вона є нащадком теж доволі Where do you старовинного роду. suppose your wife got the port key that brought us here? A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. Ancient magic? Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Якась древня магія. Ну, Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the port key, but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. Приблизно з такою ж магією створювали ті римські мости, які переживають навіть страшенні землетруси, так? But, sir, Ой, why was your wife searching я for позбудусь цього evidence of сенсея, якщо lost magic? щойно стане Miriam можливість. wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. Вони так прикольно просто приховали десь Is that ice? клавішу. It's Зміни not cold одягу. enough here. It appears to be a sort of enchantment. Someone wanted to block this path. Let's see some of that one work you were practicing. Focus on the center. Так, розблоковане нове закляття. Яке? Ліва клавіша миші, щоб його клацати. А викрутаси не обов'язково робити, слухай, хлопчик. О, що ще є? А. Це, мабуть, все не просто так. Добре, ламаємо лід, але що, його можна розбити просто таранячи рандомним закляттям? Це якось дивно.
Хіба його не мало захищати щось серйозніше? Використовувати камеру, щоб обрати наступну ціль. Угу, біжимо далі. That was a bit rougher than I'd expected. Не знаю, на що я це роблю. Improving with every cast. Thank you, sir. Нічого з них не випадає, жодної тобі боби Берті Бот. Більше за все, цього всього тут не буде. Ah, up there. Розумів. Ой, цей шотландський хлопчик такий дивний. We're close Подумав now. вважати, It's що він just ahead. шотландський. Ой, і не думати про те, що кілт має бути клітчастий. Так. Steady yourself. Reparo. Стільки всяких ігрових і фільмових всесвітів, де стільки всього руйнують. Все ламають, і лише у всесвіті Гаррі Поттера є справді могутня магія відновлення. Чому мені так подобаються перші фантастичні істоти? Тому що там є сцена, де місто, яке щойно поруйнували, ремонтують. І тут є таке саме, і це насправді круто. Almost there. Не знаю, на що я це роблю, може зрештою в одному з них щось знайдеться. Так, ну що, будемо вивчати Туум, драконячі крики? Ну надто вже схоже місце. Фусрода! Нам же якраз з драконами Why треба would боротись. someone have built this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. На мінімапах вказані ви та ваше найближче оточення. Натискайте В, щоб подивитися про завдання. Добре. Я зрозумів. За допомогою лети-ключа професор Фік та я перемістилися до віддаленої скелі, яка ще знаходиться у шотландському нагір'ї. Вам треба дослідити таємничі руїни, до яких мав привести лети-ключ. Щоб чеклувати швидше. Він вже вміє безмовні чари, а це 6-й курс. Насправді круто. Привіт, Богдане. Вітаю всіх на трансляції. Так, ну і що ви хочете? Просто продлубати це магією? Ні. Давайте дослідимо. It's a mural of some kind. Perhaps our host was a noted seer. Interesting. Куля, бородатий чаклун. Сенсейко, а коли стане доступний магазин одягу? Оці приколи, що випадково я в таке вдягнув персонажа, мене турбують дуже. Дослідіть руїни. Ну і що? Що ще є? Давайте шукати ще. Бо я не можу, дивитися на оточення, я дивлюсь на цю кляту спідницю. Добре, хоч голос правильний. Professor, this statue... This may have been his home. Так, ламаємо це і це. Все це нищимо. От я знаю, що 6 та 7 ігри про Гаррі Поттера зробили в якості шутера, що викликало багато негативу. Але це не дуже схоже на шутер, хоча й That пробує ним enchanted crystallized скидатись. stone again. But what could it be blocking? Що ж ти блокуєш, What's камінчику? this? Professor Fig! Зерк в Hogwartsі, зрозумів. Зрозумів. Туди можна пройти? Ні. How odd. Why would
would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. There's Чому that саме glow у again, like the Вінтерхолді? glow on the portkey container. Чому саме у Вінтерхолді? Ну, така сама скеля, така сама будівля, тільки Вінтерхолду тут вже точно немає. Це Вінтерхолд, кажу вам. Можна перезапустити, потім обріжеш. Там же хай буде. Помилки треба приймати. Я про них не... What in Merlin's name? Я про них не шкодую. Godric's heart. Where are we? I don't believe it. Хтось спить. Схоже на Грінготс. Ця люстра. Це Грінготс? Hello? Питаннячка. Can't be. Just a moment. Ooh. Where are we here? Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Я не помилився. Vault number 12, I presume. Precisely. The key? Your wife's portkey. Oh, yes, of course. У містера This Поттера way, є then. його ключ. Це був намаш прямо на ту сцену. Слухайте, точно. А, хвилиночку, він десь у мене. Я вже бачу, що це зроблено дуже якісно. Хай навіть з цими тенденціями. Фіг з ними. Історія вже захоплююча. Keep your hands inside the cards if you don't wish to lose them. How many Оу! vaults are there in Γκогвортс? Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. You'll want to take a breath. A what? That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. Класний концепт. Vault number. Vault 12. Momentous day. On your way. Цьому гоблінові щось не подобається. Цікаво, скільки живуть гобліни? Під хуками побачимо? А він навіть не спитав, що за особа. Professor, the armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore.
here we are. Під час огляду руїн замку в Шотландському нагір'ї мені втрапився When was the last дивний... time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12 until today. Дивний дверний отвір, зроблений з прозорого каменю. Раптово ми опинилися, коротше, в Ґрінготсі всьому. Vault 12. Thank you for your help. А наш молодик туди піде? Ага. Ми досі не впевнені, що саме ми тут знайдемо. Це точно. Я взагалі не маю поняття, що ми тут знайдемо. Але, в принципі, та сама історія, що з Гаррі. Чаклун десь собі був. У нього якась незвичайна історія, його забирає інший, ну, чаклун, тільки тут справжній чаклун. Ну, дорогою, звісно, нічого з Поттером не траплялося, але перше, що він зробив, це відвідав Ґрінготс. І ось те саме What do you робимо і ми. suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait. І... Що далі? That was certainly unexpected. Let me think. There must be something here. Revelio, perhaps? Revelio? Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and focus. Зафіксуйте свою паличку за допомогою клавіші миші колеса. Ви маєте на увазі? Ні. І направляйте її за контуром символу, щоб вивчити закляття. Щоб прискорити рух палички за контуром символу, натисніть підказку при її появі. Що ви маєте на увазі? Так. Є щось не те. Стривайте. Тисніть відповідну підказку. Ну тут пробіл. Я 2 рази натиснув пробіл. Що ви хочете від мене? Ще раз зафіксуйте свою паличку за допомогою миші, направляйте її за контуром символу, щоб вивчити закляття. А, я зрозумів. Все, я зрозумів. Зараз. Ой, це плавні рухи. Дайте мені фортепіано, я вам зроблю плавні рухи. А тут... Трошки все інакше. Ев, що таке? А, воно не має мене наздогнати. О, все, зроблено. Прикольна міні-гра. Натисніть R, щоб використати ревеліо. There! I saw something. Move a bit closer and try again. Так, добре, закриваємо цю річ. Revelio. A door. Well, that's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the portkey container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. Я зрозумів сенс. Якщо хтось заволодіє ключем, не маючи цієї магії, він застрягне тут і загине. Але ми цією магією володіємо. Мають бути ще захисні замки. Lumos! Ці механізми. This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do. But to what end, I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. Так, роз'явитися звідси не вийде, це точно. А якщо трошки від нього відійти?
Люмос не знаю, Ревеліо. так? Так, Ревеліо не спрацювало. Ну добре, йдемо з ним. Там абсолютно темрява, нічого не видно. I see something up ahead. What is it? That glow again, but on the floor. Очевидно, це не можна обрати ціллю. Добре. Знову символ. What happened? When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. You seem to have caused the floor to change. That statue. Це не статуя. What statue? I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. Так. Або все ж таки статуя. Мабуть, Ревеліо треба. Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. Нове закляття. Так, ясно. О. Як просто вчити закляття. Закінчу гру, вивчу пару. Ви вивчили світлові чари Люмос, які автоматично додані до вашого комплекту заклять. Закляття Люмос освічує кінчик вашої чарівної палички, допомагає досліджувати темні місця. Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. Треба повернути його так, щоб воно відповідало. Я тотом локомотор. Завжди мріяв читати це закляття. Look out! Potato. Accio! Defendo! Levioso! Deposo! Exposo! Deposo! А ми просто б'ємо атакою. Так. Я вмію якось відбивати. Potato. А, я зрозумів стратего. Confrindo! Exposo! Deposo! Levioso! Два напади відбили. Ай, пропустив. Deposo! Я ще не дуже розумію, коли саме вони нападають. Levioso! Exposo! Є, спрацювало. Це все? І ще все. Задамажили мене боляче. Stay close! О, мене ще відлікували. Дякую. Professor Fig! Professor, where are you? This isn't good. Where am I supposed to go? What's happening? Вогники ведуть сюди. The wisps of magic seem to be leading me somewhere. Ah, that's where they're leading me. That glow again. Це вже ще нові статуї. Ревеліо. Revelio. I suppose I'm on my own this time. Кожну треба повернути? Чи тільки одну? І ось так. А, стоп. Я маю стояти так, щоб вони всі були одночасно повернуті. На перетині лінії. Зрозумів? It seems I have no choice. I'm
I'm going to have to fight my way out of here. I need to Горовою align червона the аура. statues with their reflections. Ау. Зрозумів. Як казуально. А я звик відстежувати саме рухи персонажів. Утримуйте Q під час виконання протегу, щоб контратакувати та оглушити ворогів закляттям заклятус. Оглушені вороги отримують додаткові пошкодження, зрозумів. Вони саме наводяться, зрозумів. Не дуже зрозумів, що ви від мене вимагаєте. Як це зробити? Утримуйте протегу. Так, ще раз. Ага, зрозумів. Ще раз. Ауч. Здається, мене завалили. Нічого, спробуємо ще раз. Білий контур вказує на вашу поточну мету. Режим прицілювання, режим прицілювання вказує на додаткові цілі та перехрестя, що дозволяє підміняти точність прицілювання. Все, я зрозумів, що робити. Ауч. Так. Давай. У нього павуче чуття, я зрозумів. Я ж не бачу, вони заатакують зі сліпої зони. І завжди влучають в ціль, що неприємно. Тобто жодні ухиляння, як в Ryzen, тут не діють. Або від Маполі, або де завгодно. І першої смерть. Ось бачиш, перша смерть вже настала. Ну, складність висока. Але поки що відносно легко, буває і гірше. Перша справжня дуель в Ryzen 2 була складніша. Але тут теж потрібна певна реакція. Добре, дослідимо. Куди там пропав професор Пік? Сподіваюсь, він живий. Гарний дядько, не хотілося, щоб він загинув. Ну, побігли, тільки ж там його не буде. Що відбувається в цьому бісовому царстві? Якщо стане, то я не знаю, доведеться починати наново. Але я обирав саме чеклуна. Тож має бути нормально. Якесь зілля. О, професор Фікс. There you are. How did you... А як ти сюди втрапив без цієї What магії? is this place? I don't know. But I found this floating above that basin. That is no mere basin. That is a pensive for viewing memories. I wonder... Спогад. Follow my lead. Реверанс до 4-го фільму.
Так було збудовано Ґогвортс. All is in place. Укрут. Portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created... May be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge, and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. І що? That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were... It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. I was right. Ranrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have. Зараза. I have no patience for traitors. Now, Такий він і не був зрадником. where were we? I'm not giving you anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful. Ого. Гобліни на таке здатні? Промахнувся. Тікати треба. О. I know a way out! Professor! Знову вниз. Ледве встигли. Are you all right? Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Where are we? It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability.
to end up here? Hogwarts. Come. We have a sorting ceremony to get to. А точніше, околиці Гогвартсу. Музика тут недаремно зіграла. Угу. Притому це Hogwarts з першого фільму. Клас. І... Отже, пролог. Ми прийшли. Сталося в Гогвартсу, і найперше, чого треба дістатися, це гардеробний. Так. Я тут згадав, що мене жодного разу не назвали по гендеру у грі. Чому це мене не дивує? І чого цих галасливих бабуїнів всі так бояться? А оце вже з подальших фільмів. Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the Ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony? Phineas, Nigellus, Black. Prepare yourself to meet the headmaster. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem has... Enough. Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. Тільки б не Слизерин. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. Ось ти маєш сумніви про одяг, так? Ну, дивись, давай зробимо так. Якщо я не знайду способу все змінити на Professor нормальне, Weasley, we've one more to be sorted. після трансляції я перепройду ці місця Welcome. You're just in time. Have a seat. своїми ж слідами. І зроблю все як слід. Оце... Оце картезик. Це справжній картезик. Ой-ой-ой. Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions. Certain expectations. I'm looking forward to meeting my professors and learning all I can at Hogwarts. Indeed. Hogwarts has much to offer a dedicated student. And what you learn in class will prepare you for challenges outside the classroom as well. I wonder... I detect something in you. A certain sense of... Голос What чоловічий. is it? Це точно.
Так. Перше питання це було явний вибір між двома категоріями. Перша це Слизерин та Гриффіндор, друга це Гафлпаф та Рейвенклов. Я обрав другу. 2. Вірність це Гафлпаф, амбіції це Слизерин. Цікавість це Рейвенклов. Ну тут це все читається, на жаль. Я очікував чогось більш цікавого. A sense of loyalty? I believe myself to be a true friend. I know I value that trait in others. You do not give up easily, do you? You are undaunted by challenges that lie ahead. And your loyalty to a friend delayed your arrival here this evening. Perhaps you belong in Hufflepuff. Так просто? 2 питання? Надто просто. Надто просто. Отут я розчарований. Так, у нас є Гафлпаф. Терплячість, відданість та працьовитість. Ну, в принципі, чому ні? Більш цікаво через сайт. Мабуть, треба буде це питання дослідити. Ну добре, хай буде зараз Гафлпаф. Ну, перше досягнення. Better be Hufflepuff! Гриффіндор ще й не цікаво з тої причини, що ми його бачили багато разів. Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Роздратування це звісно. Що це за Гаррі Поттер у Слізерині? It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Я не хотів просто, щоб все це відбулося поза Quite кадром. an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. Чудово. Пішли. It's quite uncommon for a student to begin as a 5th year. Might be a bit of work, but I'm sure that's never stopped you before. It hasn't, Professor. Now, here we are at the entrance to the Hufflepuff common room. This is the entrance. Indeed. I will explain what to do, but I hesitate to do it myself as one errant knock leads to being doused in vinegar. Вона з Гриффіндору. You must tap the barrel, 2 from the bottom, middle of the second row, in the rhythm of Helga Hufflepuff. Там-там-та-та-там. Раз, два, та-та-там. 8-8, 2 16, четвертна. Так просто. Та це ж кожен може зробити. Well done. Now go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Use it well, sleep well, make all your things well. Change my clothes well, please. А то з одягом явно вийшов фейспалмик. Ой. Looks like everyone's gone. Better head to the common room. Питання почалося. Ласкаво просимо до Гогвартсу. Принаймні в мантії не так очевидно, що це ще досі жіночий одяг. Знайдіть свою кімнату. Знайшли. Точніше, знайдіть свій вестибюль. Чуємо голоси.
дивна система керування, незвична. Через натискання клавіші, затискання їх, а бігати ти можеш? А, Shift зажимаю, ти біжиш, добре. Оу. Та ми в Хобітанію потрапили. А де цей Більбо Бегінс? Щось з тобою поговорити можна? Ой. Поговорити. Так. А як з тобою поговорити, друг? Є якась клавіша на поговорити, ні? Ага. Двері відкриваються просто. Ідеш в двері, вони відкриваються. Personally, I think if the thing you're best at is hermology, it means you're soft-hearted. Never seen devil snare in the wild. Would be terrifying to encounter. Can't imagine starting. Уявляю, як це прийти в школу так пізно. Ага, F, поговорити з тими, з ким можна. Ну, давайте поговоримо. Oh, hello. She's awfully regal, isn't she? Is that your owl? I don't know who she is. Likely one of the Hufflepuffs around here. Owls choose their own company anyway. Wait, you're the new 5th year. Quite the dramatic entrance you made. Can't imagine wanting to call attention to yourself, especially since everyone will be watching to see how much you already know. I am a bit concerned. I have a lot of catching up to do. Indeed. 4 years of schoolwork is a bit... Being that far behind, I'd feel so... inadequate. Of course, presumably, as a hard-working Hufflepuff, you'll prove yourself in no time. I'm hard-working too, as you might suspect. But sometimes I think I should have been a Ravenclaw. I've rather a searing wit. At least people have always told me so. I'm Lenora, by the way. Lenora Everly. Well, mustn't keep you. You've such a lot to do. Do you really think you should have been in Ravenclaw? Well, my brothers were. They both work in the ministry now. I suppose you could say that wit runs in the family. My aunt was a Gryffindor, though, and I've always had plenty in common with her. Determination, valor, daring. The old sorting hat was spoiled for choice with me. Добре. It was nice meeting you, Lenora. Of course. Adieu. Дью. Француженка? Ну так, Леонора, в принципі. За походженням, скоріше за все, француженка. Тільки чого живе тут? Ну, в принципі, це все відбувається дуже персонально. Так. Не плутати, бо так когось приб'ють. I can't quite reach. О. Come on, you went that way. Hope they can catch him. Big castle for a student to get lost in, let alone a cat. I'm sure you'll find your way all right. I mean, it can be a bit overwhelming at first. I still get lost sometimes. Welcome to Hufflepuff, by the way. Really glad to have you in our house. I'm Arthur. Thank you. Nice to meet you. Was that your cat? No, one of the first years, I think. Don't have any pets of my own, unfortunately. My mother doesn't think too highly of them, especially magical ones. А, тут теж доволі очевидний вибір дають. I'm sorry to hear that. I think magical beasts are rather incredible. Best thing about coming to Hogwarts. Nifflers, glumbumbles, bowtruckles. I thought they were only pictures in books before. Well, Dad did bring home a puffskein once. Mum was furious. Anyway, I'd better go make sure the first years caught that cat. Don't want them to be late on their first day. Мантія фаната. Have you ever had a pet, Arthur? No. My mother's a muggle, and as soon as the puffskein that my dad brought home stuck its tongue up her nose, it went right back to the shop. Шкода, ну що, Nice не всім meeting це you, дано. Arthur. And good luck finding that cat. Thank you. Try not to get lost in the castle yourself. Добре. Це у нас що? Просто покрутили. А рукою покрутити ні, тільки паличкою? Які ж ви чеклуни ліниві. Uncle, this doesn't sound like you. Something's wrong. Oh, hello there. You're the new Hufflepuff, yes? I'm Adelaide. Pleasure to meet you. Nice to meet you too. Is everything all right? Oh, yes. I'm just a bit distracted. Letter from my uncle. So tell me, I've been hearing all sorts of rumors. Were you really nearly gobbled up by a dragon? Та чому би і ні.
That one is true. Not the typical start to a new school. That's dreadful. Well, I'm glad you made it here alive. Well, anyway, I imagine you have lots to do. I hope you have a wonderful first day. Добре. Are you sure everything is all right with your uncle? Oh, yes, he travels for work, always busy. I'm sure he just wrote it in a rush. Nothing to worry about. Thank you, Adelaide. Be seeing you. Of course, and good luck. Що тут у нас Is ще the new є? Hufflepuff out of bed yet? Є Professor цей кактус Weasley's waiting танцюючий. for them outside the common room. Тара-та-та-тарам, турум, турум. А зомбі будуть? Ну, що тут у нас ще є? Давайте роздивимось. Це що? О, філіжанка чаю. Ну, звісно, англійська гра. Все таке. Випили чийсь чай. Нормально, нормально. Може я слизеринець більше? Ну, це схоже, це для всіх. Тож можна пригоститися. Ще один. О! Ні, це теж паличкою крутить. Отже ж, лінива дубця. Рукою береш і крутиш. Ні, він паличкою моделяє. Так, що тут ще є? О! Щойно ми довели, що у нас хлопчик. Дівчат до хлопчачих спалень пускають, а навпаки ні. У нас хлопчик. Все, це доведено. Зустріньтесь з професором Візлі. А можу я поговорити з приводом? І говорити він не бажає. О, це круто, можна проходити крізь нього. Всі інші персонажі непрохідні. Це правильно. Добре зробили. Ну, таке враження, що... Знаєте, що це нагадує? Це нагадує помешкання гобітів із Оверлорду. Десь там катається Мелвін, мабуть, так? Або самі станемо Мелвіном, якщо будемо їсти стільки квісточок. Пішли? Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Over. Owls? Yes, your Середні ordinary оцінки wizarding взірцевого level учня. exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. Я бачив таку книжку в останньому фільмі. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Так, у рослин проти зомбі я грав. Класна гра. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Шкода, що в Perhaps комп'ютері не seeing дуже it in реалізовано. action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Добре. Так, слідуйте за професором Уізлі. Пішли. До Гоксміду нас не пускають, я тепер довів, що у нас хлопчик, тому питання лише в тому, щоб перевдягтися. Я бачив дівчину в штанях. Значить, The такий guide will одяг give буде you доступний. opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Revelio. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Do keep up. Щось відкрив, але нічого не відбулося, так? Прикольно. У нас інвентар є чи щось подібне? Меню через І? Дуже незвично. Добре. Я натиснув І. Перетягачка на Escape. Так. Рівень складності важкий. Це у нас миша. Я не лівша, не шульга.
якщо точніше. Так. Настройки інтерфейсу. Режим зглажування низьке. Ну, я думаю, якість тут у нас і так непогано стоїть. Ультра. Дуже радий, що вже владнали проблеми. Все, зрозумів. Зрозумів. Дякую. Тоді побігли. Давай. Біжи зайцем. Ще яблуко. Simply cast Revelio on it, Revelio. and we'll see what the guide says. Сторінка путівника. Книга рецептів домових ельфів. Колекція улюблених рецептів студентів Ґогвортсу. Декотрі збиралися протягом віків. Декотрі страви, такі як мариновані сливи. Мариновані... Слухайте, треба всі книжки перечитати, щоб відновити собі цей запас. Це точно згадувалося у 5-й книжці. Коротше, ось ці мариновані ці фрукти, які носила з собою Луна Лавгуд, скоріше за все, мають дуже незвичайний смак. За чутками, у ній зберігаються оригінальні твори самої Пенелопи Гафлпаф. Ви щойно відкрили випробування із путівника. Ваш прогрес відображатиметься тут. Тут? Це де? Виконання завдань із путівника – це єдиний спосіб отримати очки досвіду. Зберіть сторінки путівника у Ґогвортсі, одна з 2. Добре. Відкрити путівник. О! Це вже краще. Це ваш рівень чаклунства. Досвід, отриманий в результаті проходження випробувань, піднімає ваш рівень та силу. 1%. Я на 1% чаклун. Порядження. Так, треба спочатку прочитати, так? Ваш путівник відстежує поточний прогрес при проходженні випробувань. Виберіть меню випробувань, щоб продовжити. Ну, добре. Бій, завдання, дослідження сторінки, кімната на вимогу. Зібравши першу сторінку, ви відкрили нову категорію випробувань. Тут з'являтимуться всі нові випробування, які ви розблокуєте під час своїх пригод. Беріть сторінку руководства, як воно називається. Коротше, оберіть цю сторінку. Кожне випробування має кілька рівнів. На кожному з них вас чекатимуть спеціальні нагороди, починаючи з зовнішнього вигляду і закінчуючи важливими оновленнями. Нагороди можна отримувати в меню випробувань. Повертайтесь частіше, щоб зібрати все, що ви розблокували. Вийти. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that. Inside and out. Спорядження. Предмети для рук, мантії, плащі. Поки що просто недоступне, треба... Так, наряд. О! Це що таке? Слухайте, ну краще в піжамі, ніж в цьому. О. Тут ще щось є. Нічого не обрано. Ну так. Серйозно, краще в піжамі. Плащі та мантії. Шарф натурального брунатного кольору. Хай буде. Чи не буде? Ні, хай буде. Не завадить. Капелюхи. Нащо це тягати на собі? Воно щось дає? Нічого, чаклунських властивостей нема. Ну, добре, з цим розберемося. Таланти колекції. Може щось тут знайдеться? Ні, це інструменти. О, у нас зовсім нічого немає. Боже, скільки всього збирати. Це буде цікаво. Завдання, налаштування. Добре. Туфельки досі жіночі. Стривайте, це можна якось змінити? Ні. Ну так. Щоб йому буряки. Щоб йому буряки. Що у нас тут в інвентарі? Не те, колекції. Випробування. Карта, завдання. Так, ясно.
Ай. Туфельки хоч не видно більшу частину часу. Сміх та й годі. Така проблема в такій, прогресивній грі. Смішно. Просто смішно. Ah, good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Пропало все, поздоровляємо вас, дівчинка. Ні, у нас доведено. Нас не пустили в жіночу спальню. Вам вдалося знайти точку швидкого переміщення з порошком флу. Ви можете відкрити мапу будь-який момент, щоб моментально дістатися будь-якої знайденої точки за допомогою летючого порошку. Як ти порошочкою перемістишся куди хочеш, звучить, звучить. Ґогвортс розділений на дві основні області. В лівій частині мапи живуть професори та студенти, тут знаходяться гостєві кімнати та велика зала. Ага, добре. Тут ви можете знайти точки з порошком, які доступні в цьому регіоні. Точки зеленого кольору – це ті, що вам вдалося знайти. Ті, що сірого кольору, ще не знайдені. Зрозуміло. У правій частині мапи знаходяться точки інтерфейсу, що пов'язані з навчанням, включаючи астрономічну вежу, бібліотеку та теплиці. Добре. Добре, припустімо, я хочу сюди. Виберіть пристройку до бібліотеки, щоб продовжити. Де у нас бібліотека? Як пройти в бібліотеку? Космічне крило. Знайшов. Професор Візлі розблокувала для вас одну з точок у центральній залі. Карту можна покрутити за допомогою АД і... Оба. Все, спрацювало. Білий контур вказує на вашу поточну ціль. Режим прицілювання вказує додаткові цілі та перехрестя, що дозволяє підняти точність прицілювання. Це підсказка вже наче була. Можна ще одну почитати. Ревеліо підсвітить ворогів поблизу інтерактивні елементи, різні контейнери, навіть крізь стіни. Ревеліо дозволяє знайти місце знаходження сторінок путівника. Та просто придбайте йому книжку «Чари для чайників» і нормально. Буде нормально. Так, вантажиться, звісно, трохи довго. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Йдемо прямо в центральний хол. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Не пам'ятаю такого місця. Always something happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Після заняття ми обов'язково сходимо. Давайте все запитаємо. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard, and a talented teacher. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Добре, дякую. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor.
He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. А що ж наш Регіс викладає? Цікаво. Так досі Good не luck сказали. today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. І що викладає професор Візлі? Invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments Там I боєга на mentioned. фоні. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Добре, до Гоксміду треба потрапити якомога швидше. Можна мені, будь ласка, мапу? Є варіант туди втрапити вже зараз? Мапа Гоксміду, мабуть, ще ні. Ну, сказали, що після заняття, тож давайте розбиратись, що тут робити. Професор Фіг. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? She caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Добре, щось вивчи ще, так? Ви можете знайти доступні завдання за допомогою мапи. Ага. Цей значок вказує на основні завдання. Просуваючись ними, ви просунетесь основною історією, відкриєте нові можливості та здобудете досвід. Нові завдання заблоковані через вимоги до наявності певних заклять або вашого рівня. В такому випадку для активації завдання вам просто треба досягти певного рівня або вивчити певні закляття. Нові закляття можна вивчити, виконуючи завдання професора, або в якості нагороди за завдання. Гаразд. Почніть відстежувати завдання. Заняття захисту, заняття заклинання. Професор Ронен, професор Геката. Так, він хотів нас чогось навчити. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now,
Focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Це щира правда. Хіба Олівандери працювали в Оксміді? Цікаво. Використовувати зачарований компас. Згідно мапи путівника, клас професора Вікат знаходиться в нижній частині астрономічного крила. Я можу заблукати у замку, можливо, краще ще використати чарівний компас, щоб він допоміг мені зорієнтуватися. Ну так, щоб не було такого, типу, можливо, мені краще перетворити вас на кишеньковий годинник, тоді ви тоді ви будете відвідувати клас вчасно. Що ж це я сьогодні заговорююсь, не можу ніяк нормально щось вимовити. Добре. Ну, в принципі, замок виглядає живим, але абсолютно незнайомим. Воу. Це щось із Героїв 3? Десь є хижа провидця? Добре. Так, приховайте це, будь ласка. Ну. І почнемо. А оце знайоме. Is that all you've got? Ай-яй-яй. Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Тільки всього за такий короткий період. Дивіться. По-перше, відсилка на другий фільм, в якому з'явився Локар. Така сама ефектна поява викладача, тільки це у нас Локар здорової людини. Вона справді знає, про що каже. Справді багато чого вміє. І хоча так вихваляється схожим способом, у неї є причина для такого вихваляння. Це перше. А друге, ми дізналися нарешті історію цього дракона, чи що це вона там якось його назвала, який теж був у другому фільмі. Клас. Клас. Ну, поїхали. Поїхали. Не наздоженеш. О, все. Вивчили. Levioso! Авінгардіум. Now, let's try something a little larger. О, знайома штука. І одразу до практики. Круто. Оце справжні уроки з захисту від темних мистецтв. Щоправда, Левіосо не тут мало вчити. О, щось підлагувало. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. Чорний гербредець, дракон. Тобто це таки дракон. Прикольно. Так, пробивайте жовті щити. Levioso! Now, the basic cast. Well done. Basic cast. Що за basic cast? Як вона зветься? Very good.
But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Бити дубцю Protego. You слизеринцю may begin. завжди мріяв. Levioso! Lucky. Nothing lucky about it. Levioso! You're good. How perceptive. Thank you. Перемога, скинули. Було б краще, якби я відбив його Not bad закляття. for a beginner. You give as good as you get. Пацанчик у піжамі. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Hufflepuff. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Ні, ну зріст, то всяке буває. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Так. Що ти мені розкажеш? Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking Думаю, about буде. it. It was Ну, certainly good зроблю це за practice. кадром, що поробиш. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the Перші way, враження це didn't найкраще. expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Статую вважати? In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. Не дуже If схоже you на want to get the хапопавця. most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Interested. Till next time. Not now. Так, як мені дістатися все ж таки Гоксміду? Хочу до Гоксміду. Так, тепер вам доступні додаткові завдання. Їх можна знайти у регіонах Ґогвортсу, відмічених прапорцем, або при дослідженні світу довкола. Дають додатковий досвід, але ви не будете просуватися основною історією. Ну, це, в принципі, зрозуміло. Південне крило. Випустіть мене до Гоксміду. Може, мені треба сюди якось? Виходу з Ґогвортсу. Гоксмід, Ґогвортс. Бачу. Точки з порохом. Ну, все це треба знаходити, певно, вручну. Ідіть до класу заклинань. Вам доступні винагороди, які ще не забрали. Які це? Інвентар. Ні, спорядження. А що це таке, чого воно недоступне? Плащі та мантії. Ну це в мене це є. Аксесуари для... рукавички можна вдягти на щось. Окуляри, як у Гаррі Поттера, теж не зрозуміло на що. А що ви хочете мені сказати, що в мене є? Отут щось?
Гоксміт. Зрозуміло. Це що можна знайти в якій локації? Книга рецептів домових ельфів. Це я читав. Щось нове є? Він сказав вмілий, а не вміла. Думаю, це хороший знак. Ну що, низькі хлопці теж бувають, що. Я от невисокий, всього 176. Декотрі учні в мене в школі вище за мене. Так. Може тут? Завдання. Завершіть основне завдання 2. Легендарні рукавички. Що ж там за такі легендарні рукавички? Давайте подивимось. Іпкіс. Where is your pajamas? Oh, my pajamas have been stolen. Somebody stole your pajamas? Стільки асоціацій одразу виникає. Так, я не зрозумів, де ці легендарні рукавички. Шукаємо. Добре. Давайте сходимо на закляття чар. Після того у нас наче буде вільний час. Може тоді допустять до Гоксміду. Цікаво, наскільки великий цей вільний світ. У Відьмакові 3-му місця, я так розумію, дуже багато. Але тут все в межах одної будівлі та найближчої території. Revelio. Що там відбувається? О! Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Добре, знайшли точку. Де це? Де? Де хто свариться? Там якийсь, можливо, квест. О, кицька. Ці артефакти додають вміння. Зрозуміло. Це як декотрі артефакти в Ryzen, які відсутні. То його просто можна погладити. Ой, давайте ще. А піймати і віддати тому, хто його хотів спіймати, ні? Ну, добре. Так. Що ще є? На фоні десь звучить класика. Таратам, тарадарарам, пам, та-таратам. На жаль, не пам'ятаю, що саме це, але щось дуже поширене. Тема музикантів розкрита тут. Ну нарешті, хоч десь цього в книжках навіть нема. Якщо зайти в спорядження, зневести курсор до рукавички, а потім натиснути F, можна поміняти скін. Натис. І... Нічого не використовується. Напевно, мене просто зараз немає чого вдягати. Я не бачу сенсу взагалі носити рукавички. Це щось психологічне, коли ти змушений носити рукавички. Скучаю по квідичу, команду було набирати. Сподіваюсь, проклята метла когось стукне, це будете ви? Це Гаргуль сказав? Revelio. Так багато цих глобусів, що, здається, якийсь з них буде пов'язаний з таємницею, це точно. Добре, пішли тоді за маркером. А де ж рухливі сходи? Ті самі, легендарні. Я, до речі, помітив, що все ж таки щось трошки підторможує. Може буде сенс трошечки знизити налаштування. Ну, подивимось. Revelio. Якщо, до речі, за допомогою цієї древньої магії створювали Hogwarts, тут мають бути секрети замішані на ній. Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him to finish the lesson. Some of us don't necessarily Так моя want колега him to робить. get back to the lesson. Часто затримує урок. Ну, це взагалі у нас в нашій сфері доволі поширена річ. Заняття почати. О, прям як гонки у Need for Speed Most Wanted.
Може я спочатку досліджу клас? Revelio. Щось бачу. Чи мені здалося? Що тут? Замкнено. Треба вивчити Алавморо. Ага. Отже, шпорпатися у всіх по скриньках ми теж будемо. Interesting choice of attire. Цікавий вибір одягу, це точно. Так, ну поїхали. Просто треба не в рукавички, а в спорядження. Тобто крок назад в тебе є мантія, можеш спробувати. О. Це після заняття. Here. Behind you. There is an open seat here. О, Грифіндорець. Hello, I am Nettie. So you are the new Грифіндорка. student. Щоб вас. Have you met Professor Ronan yet? Статевий деморфізм – це основа існування. Welcome to year Будь-якого 5 виду. of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? Hmm? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning Акція. charm? Всі переживали таку It seems ситуацію в that we're in школі, dire в need of універі. review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Це ти, Only one мабуть, book will be пізнаєш у needed собі per у partnership, цьому Miss Dale. Thank чеклунові you. себе Get 1 into вересня, place так? Ви взагалі пам'ятаєте, де ви вчитеся? Пам'ятаєте, як звати викладача? Так, ну поїхали. Запросто. Давай, акцію. Accio. Добре. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, Miss everyone. Onai. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. У нього дуже цікавий акцент, не можу розпізнати, який саме. Ну, скажи, сенсей, типова ситуація 1 вересня. У нас теж. Ви щось пам'ятаєте? Ви щось можете зіграти? Ви хоч пам'ятаєте, які твори ми грали? І тільки старшокласники щось можуть. Бо старшокласники вже розуміють, що таке задоволення від гри на музичному інструменті. І тому хоч щось та й пам'ятають і практикують. Так, щось вантажиться довго, а в мене немає навіть теми для розмови. Втім, це вам не Warhammer Total War, який іноді завантажує карту кампанії, по 2-3 хвилини. Навіть на моєму комп'ютері. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, Основу what викладання на better молодші than a класи, bit of sport який щойно продемонстрував. put our prowess with the summoning charm to the test, right? А я бачив цю гру у сенсея на стрімі. So why don't we have our newest student start us off?
Так, ну давай. Я так розумію, що... Very simply, cast Accio on one of the spheres. Accio, relinquish your charm. That's it! Now, think of this like gobstones, if you will. Плюй But камінці. instead of throwing the marbles out, you А are я ж казав, що це плюй toward камінці. Я ж казав. Просто основи цієї гри Роулінг ніколи не пояснювала. Тільки показувала, що хтось в неї грався. Так, поїхали. Excellent. Stay focused. Надто перетягнув. Щось я не відробив закляття. Так. Accio. Very good. Not to worry. Не very good. Давай ще раз. Very good. Points to Hufflepuff. За що, за 2 But провали there's з 3? certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. Miss Онлайн. А, це ця You'll be Грифіндорка. the blues, Добре. just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Ну давай, на цей Онай. Чого так багато африканської діаспори у європейських чаклунських спільнотах? Правила гри мені приблизно зрозумілі. Ах ти. Ну, буде тепер моя черга. Так. Accio. Хе-хе-хе-хе. Well played. Watch this. Добре. Можна навіть, виявляється, і так. That is how it's done. Ну, давай. Splendid! Be sharp. Так. Молодець вона. Але у неї немає шансів. Ми вже перемогли. Спробуємо тільки зробити найкращий результат, так? Accio. Ай, перебір. Ну нічого. Happens to the best of us. Все одно 100 на 80. Перемога. Let us make this a bit more interesting, shall we? Він зараз якісь перепони влаштує, так? А, ще й рухливі. I think we are well past interesting at this point. Капець, вони ще й рухливі. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Давай на цей. Давай. Я не дуже зрозумів, як припиняти дію акцію. Що натискати? Так, ну. Зараз. Not exactly your typical lesson, is it? Not that I mind. Блін, я її помів. В результаті. Нічого, все залежить від остаточного результату. Треба краще розуміти, яку вагу ці м'ячики мають, якщо здатні. Опа. Почула. There we go. Ні, будь ласка, не ту ціль. Непогано. Нічого, я теж на 50 заліз. Oh, that was an execution. Що я веду? Be sharp. Повторно 4, так? Все, зрозумів. Ну я клацаю одночасно і ліву клавішу миші і повторно 4. І все це спрацьовує. Ну тепер моє завдання просто правильно викласти цей м'яч, інакше буде просто нічия. Поїхали. Є. Ну. Nicely done. Супер. Прикольна гра. Подобається. Very good, both of you. Well done.
І вони правильно зробили, що сповнили гру купою міні-ігор. Таке було у першому, другому, особливо в третьому Гаррі Поттері. У грі, я маю на увазі. І взяти найкращі елементи з колишнього досвіду. Це правильна думка. Оці розробники. Тільки це завтик Good game back there. з повісточки. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Приканка. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Ouagadougou just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Рака. Is Ouagadougou much bigger than Hogwarts? Ouagadougou School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Прикольно. Is Ouagadougou a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. Круто. Класно, що зроблено. Кікі, точно, Кікі. Класно, що зроблено так багато всяких цікавих речей. Ще, до речі, я пригадав, ота чака із Акваноксу першого, вона теж нащадок африканських народів. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Що? Hardly anyone at Ouagadougou uses Що one. вони там роблять? You can cast spells without a wand. Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. А це насправді відкриває дуже серйозний пласт питань. Чари без заклять. Ми знаємо, що вони існують, але чого в європейській та американській традиції цю сферу магії не розвивають зовсім? На неї здебільшого просто закривають очі. Діти щось там таке без палички чаклують. Ну, буває. Там Гаррі Поттер надув свою тітку зі злості. А міністерство не саджає людей в Азкабан за надування тіток. І при тому ці чари не реєструються. Реєструються лише ті чари, які використані за допомогою паличок. Але в той час, коли ельф скастував своє закляття політ, його зареєстрували за Гаррі Поттером. Коротше, дуже багато цікавих питань. Чари без чарівних паличок. Це насправді дуже добре. А можна спитати ще друге? This may seem an odd question, Другий but варіант. is magic the same Мене це there теж as it is цікавить. here? Mostly, yes. Чи слабкіша виходить магія? Spells cast without a wand must be less powerful than those cast with a wand. No, not at all. Wizarding magic cast without a wand is Так, just я і as думав. powerful. I find wandless magic to be much more instinctive. I must admit. Так, це все є? Так. Це насправді дуже цікаво. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Ouagadougou, but I am glad to be here at Hogwarts. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Я взагалі вважаю, Of що... course, you Добре, can use пізніше. Accio on humans, if you're so inclined. Well, you'd be using it on clothing, to be precise, Sebastian. You know it won't work on humans. Ракс. Стривайте, як вони звалися? Меропа... Господи... Як же вона звалася?
Ніякі не мракси, то вже сібятіна російського перекладу. Зараз я знайду. Ропа Атиредла. Ропа Гонт. Ропа Гонт. В українському перекладі Ропа Гонт. Це рід гонтів. Це, можливо, прадід, або, ну, точніше, скоріш, ну, або прадід, або дід Волдеморта був щойно, щоб ви розуміли. Ну, або принаймні його родич. Отак ото. Треба до цього гонта приглянутися більше. Professor Ronan reminds me of my grandfather. Loads of wisdom, but a bit mad. Він не божевільний. Він просто ексцентричний. A word, if you would. Так, я тільки After хочу. my brother learned the summoning charm, it was constant Accio this, Accio that, cutlery flying everywhere. Quite unsafe, really. Вдома чаклують? Вдома чаклував твій брат це закляття Акціо? Ага. Чари поза Гогвартсом. Скільки питань. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Добре. До речі, а збереження тут якісь є, а то я так сміливо грав, побився на дуелі, грав оцю гру, а я ж міг програти. Збереження тут якісь є? Сейви? Ні? Ага. Зберігаємося, а то ще, слухайте, пропаде, ну, тоді точно доведеться перегравати. Так, ще мені, будь ласка, контролери. Рівень складності вище за важкий нема. Вібрація. Чутливість камери я вже підлаштував на свій лад. Читання меню. Це класно, що є такі функції для людей, які не можуть читати. Висококонтрастний текст. Треба? Ну, ні, дякую, я і так добре бачу. А якщо комусь дуже треба, то можу поставити. Дивитися ліцензійні індикатори. Жодних вам квіксейвів. Це вам незвичайна РПГуля. Все ж таки ця гра нащадок тих Гаррі Поттерів, які ми всі грали в дитинстві. Також відразу помітив цього гонта. Так, примітна людина, і його тут поставили не просто так. Це така жирна відсилочка на Волдеморта для тих, хто шарить. Ми ж з вами шаримо, так? Відвідайте свої уроки, зустріньтесь з професором Візлі, а потім зазнаєте дуелі з цими знаками питання. Я хочу в Гоксміт. Хоча, може, треба для цього зустрітися з професором Візлі, вона ж обіцяла. Що у нас тут є? Випробування? Щось нове? Зберіть всі сторінки. Зовсім не те. Так, випробування завдання. Ага, завершіть основні завдання 1 з 4. А це зберіть сторінки. Ну це треба шастати Ґогвортсом всюди. Сейви дуже часті. Ну добре. Просто треба шастати Ґогвортсом і постійно. I see we have forgotten our robes today. Distracted by our studies, no doubt. Вони помічають. Вони помічають, що наш персонаж втягнутий дивно. М'яко кажучи. Вітаю. Hello, you wanted to speak to me? Samantha Dale. О, давай зараз I've been приміряємо, eager to так. meet you. Поговоримо і You're the приміряємо. student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. Мантії ще нема, тільки рукавички.
Все одно давай заглянемо спорядження. Ой, поверніть. Колекції. Скинути. Нічого не відбувається. Меню вигляду ви можете міняти те, як виглядають предмети, що вам належать. На вибір у вас є базові варіанти зовнішнього вигляду, які ви знайшли під час своїх подорожей, а також унікальні в меню колекції. Ясно. Це в меню колекції у нас, значить. Що? Можна навіть знищити шкіряні рукавички, не знаю нащо. Так, з тим ще розберемось. Колекції щось нове. А, ну так, рукавички. Пара рукавичок з таємничими візерунками, отримані за виконання основних завдань. Зовнішній вигляд можна застосувати у меню спорядження. Так, все ж таки. А, все, знайшов. Може, хай походить в цих рукавичках, чого. На щось я ж їх знайшов, так? Ти щось чаклуєш? Ревеліо. Щось дзенькнуло. А. Ну, зона дії доволі висока. А це що за теразін? Ще одна кицька. Теразіновий туман. Ви тут, певно, просвітлюєтесь? Дивіться, не почніть поклонятися Амуну. Скину, просто у тебе така ж, одягни рукавички, а потім спробуй змінити скін. Так я змінив. Знову цей глобус, знову кицька. О, скриня. Півс, припини, шарф з символом факультету. Щось там Півс чудить. О! You'll get us all detention. And you're both wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It wasn't Boots and it wasn't Flag, Небутний but Флек you're all вам in збучку trouble with задасть професор Professor Блек. О, Білосніжка. Ні, ця Бель із Красуні та Чудовиська, я вже сьогодні згадував. Дуже схожа. О! Ау! Кота я не просив гладити. Дзенькін це добре, але з'являється, коли ти поряд зі сторінкою. Розумів. Ревеліо. Це теж, мабуть, якась... Ага. Тепер лише одне питання. Ага, це якась нова загадка. Відкриється. 3, 0, 5. Ви маєте на увазі, скільки їх в сумі? Єдиноріг. Є тут єдиноріг? Нема. Ну добре, ну тут 2. 12 плюс... Це що, рівняння з двома невідомими? Я не просив повертати мене в школу. Ага. Єдиноріг. Єдиноріг. You can't Свій imagine how рік. inconvenient travel was Revelio. before I invented flu powder. Отже, у нас є дві ці штуки. І ця табличка. Perhaps mind what you're doing there. Можна, в принципі, брутфорсом взяти. Я так розумію, це у нас для... Ага. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Що хочете сказати 0? Єдиноріг, це у нас... Щось я не можу второпити. Що вони від мене хочуть в даній загадці? Мені треба правильний встановити тут. Це для першої, так? Єдиноріг там. Є тільки єдиноріг. Це 2. А ну, стривайте.
цифра 2 це ж... Або навпаки павук, якщо з іншого боку рахувати. Давайте павука. А тут у нас що? 8, єдиноріг це 2, 6. Якщо рахувати з того боку 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це у нас що там згори? Щось на жердині. А ну? І такого тут нема. Щось на жердині, мабуть, є тут, так? Так. Або я не з того боку рахую. Вітаю в школі магії чаклунства Ґогвортс. Або я не з того боку рахую, ну слухайте. Дивно, дивно, дивно. 5 це сума. 0 плюс 3 плюс 2 буде 5, так? 4 плюс єдиноріг. А чого я вирішив, що єдиноріг це 2? Щось у мене кибети не варять. Коротше, брутфорс, поїхали. А що, теж метод? Так, стривай, ти куди перемкнувся? А ну. Сова була. Ця штука. Брутфорс. А тепер, може я спробую якось зрозуміти, що це все значить? Це 3. Третій порядковий номер, а це 8. Все одно нічого не зрозумів. Добре. Круглі картини, колекція оновлена. Це у нас тестрал. Теж тестрал. Ще один шарфік. Ревеліо. Я все знайшов, що тут може бути. Тут все. А туди треба вивчити алогомору. Я її не знаю. Добре. Що у нас з завданнями, кажете? Знайти професора Уізлі, кажете, так? Після заняття після уроку з пані Уізлі. Зустріньтесь у класі трансфігурації. Як туди втрапити? Не відстежуєте? Не відстежую, кажете? Ну, добре, спробуємо. Коротше, це у нас завдання тепер з орієнтування на місцевості. Місцевості я наче непогано орієнтуюся, але не у будівлях. Не тут. Південне крило не тут. Астрономічне крило. Кабінет трансфігурації. Ну, я так і підозрював, що вона викладає в трансфігурацію. Трансфігурація десь тут, з іншого боку будівлі внизу. Отже, мені треба не на гору вежі. Не на гору вежі, а донизу. Чого ти постійно паличку на поготів тримаєш? Ти що, до кінця бігаєш? До речі, про астрономію. Дивно, що ти не зациклена. Щось вони про щось там базікають. Але ми йдемо за нашим завданням. Спускаємося до самого низу, я так розумів, згідно мапи, воно все там знизу. Ну, щось є. Дзенькіт. Мабуть, дзенькіт. Тут я був. А якщо ще нижче спуститися? Спустимось до самого низу. Екзамени ніхто не заслуговує високої оцінки. Який гаргуль це базікає? А, ти! Дівчат, чого гавкаєте? Тут просто чаклую не треба, так? Голосно. Двір трансфігурації. Знайдена ще одна точка. Чудово.
Це в нас що, скриня? You're in your... Revelio. I'll Ти be в on my піжамі. way. Хе-хе-хе, вони помічають, що я в піжамі. Нічого, підемо далі. Знайшли завдання. Поїхали. О, What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near... what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Ви не хочете мені нічого сказати? Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. До речі, вона сказала, he will connect you with your new wand. Це важливо. Вона сказала, що він поєднає вас з вашою новою паличкою. Просто підбере. Поєднає. Що ви ще можете мені розказати про лавку із зіллями? Can you tell me more about the potions shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. Прикольно. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Давайте краще Наті. І мене цікавить закляття без паличок. Я хочу дізнатися про це більше. I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Добре. Завдання завершено. Заняття Візлі після уроків. Ходімо. Поговоріть з професором Ронином, щоб отримати свою першу задачу. Це особливий тип завдань, які дають професори Ґогвортсу. Після їх виконання вони навчать вас виконувати інші закляття. Нагородою за виконання вашої першої завдачі стануть відновлювальні чари репаро, які необхідні для виконання інших завдань. Ви можете відстежувати свої завдання і їх виконання у вашому путівнику. Добре. Зараз не звертаємо уваги на всі секрети, що ми можемо знайти. На цей час у нас ще буде. Я хочу дістатися до Гогсміду.
Ah, there you are. О, вітаю, Ронане. Професор Ронан, який не помітив, що вміє ставати невідомим, тому що вміє стояти так непорушно, що стає невидимим. О, це так точно. Поїхали. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that, the mending charm Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. I'll start on the task right away, Professor. Заберіть левітуючу сторінку біля розбитої статуї. Заберіть левітуючу сторінку у вежі захисту від темних мистецтв. Я обов'язково маю це робити перш ніж відвідаю Гоксміт? Схоже на те. This is the right area. I wonder where the flying page is. Де? Ось. Got it. A flying page must be around here somewhere. Revelio. Accio. Brilliant. Є. Це не було складно. Kind soul, help me. Що ти хочеш? Are you all right? Don't you know who I am? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason. За що? Everyone hates you. Why? Because Hogwarts is full of bullies and spoilsports. Leander Pruitt's one of the worst, that no-talent moon mind. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. Gobstones? Sounds like a fun challenge. That's what I tried to tell everyone. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school. Ну, вважаю, що це насправді треба було розуміти, що вони грають. З іншого боку, вона теж трохи поводиться дивно. Ну, добре. Підіграємо. Rather an overreaction on their part. I'll say. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented fifth year to help me. Саме п'ятикурсник. Do you have any suggestions on how to get your gobstones down from their hiding spots? If I knew that, I'd get them myself. Whoever hid my gobstones that high got up there somehow. Haven't you any friends at school? Not really. Natty said hello once, but not a word since. Ясно. Ну, це погано насправді, що I'll see what I can do. Нема. I'd appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. Рейвенкловці було б більше до лиця вчитися магії, а не гратися. Адже рейвенкловці вважаються найрозумнішими. high places around the school for Zenobia's gobstones. Так, ну це ми ще побачимо.
А що це за завдання? Мабуть, ще недоступне, так? Що у нас там таке? А, ласкаво просимо до Гопсміду. Але щоб це зробити, мені треба вивчити репару. Вивчимо. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Йому нове закляття. Remember, your wand is a conduit of your magic. Є. Добре, тепер, мабуть, треба буде практикуватись. Репаро у нас на 3. Відновлювані чари репаро можна використовувати для ремонту зламаних об'єктів та оточуючих елементів. That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Reparo. Nicely done. Works like a charm, doesn't it? Looks like a charm. Ну, справді. А що ж це ще є, якщо не чари? Добре, тепер ми можемо нарешті піти у Локсміт. Сподіваюсь. Стоп. Що таке? Тобі треба квест дати, чи що? I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Мабуть, мені треба зорієнтуватися на інший квест. Завдання. Перший день відвідати Локсміт. Давайте краще це. Ага, відстежуємо завдання. О, буде на щось схоже. Центральна зала. Її назвали місцевий Кінгс Крос. «70 метрів. Вже близько підходимо. О. Hello, looking for me? Так. Natty, I hope I haven't kept you waiting long. Not at all. Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. You must be eager to have your own things again. And to see the village. I've been looking forward to it. Good. Shall we set off? I intend to give you a first-rate Hogsmeade experience. А ось цей толерантний прийомчик. Приємного персонажа вони зробили темношкірим і поставили Гриффіндор. Більшість звернеться саме до приємного персонажа. Менш приємний слизеринець – білий. Співпадіння? Не думаю. Добрі. Ой, школу нам доведеться тут досліджувати багатенько. Здається, таки дівчинка бігає не як у мене. Та ну. Подивимось. Зараз треба добігти до магазину, щоб собі вже все влаштувати, все правильно. Ну, в разі чого я просто за кадром переграю. Почнемо якраз з того ж місця, де закінчили, тільки на новому персонажі. Все тоді вже буде влаштовано нормально. Зате дізналася, що якщо ходити без одягу, це люди помічають твою піжамку. I was glad Professor Weasley asked me to accompany you. Really? Yes, I had planned to extend an invitation to you myself. I thought you might enjoy a butterbeer in the village. The timing of Professor Weasley's owl was perfect. I cannot tell you how nice it is to breathe fresh air after being cooped up in ancient rooms. Так? Я ж можу ним тепер користатись. Take Чудово. it as an elective class, believe me. I believe you. Though I suppose you would not really call it elective when your mother was the one who elected that you take it.
Угу. А, ну то вже таке. Ну, на це я якраз уваги не звертаю. Hogsmeade is beautiful this Хоча time ти of правий, year. це теж Everyone will tell елемент. you to visit at Christmas. But that's one of the few times of year I would rather be indoors. Not much for the cold, are you? Звісно. Oh, I do not mind the cold so much, but it has taken some getting used to. I did not grow up around snow. В принципі, я нічого не маю проти. От її історію прописали нормально, Oh, принаймні. wait, over here. То вона тут I не про... often spot lacewing flies in this area. Oh? What's so special about them? They are. Вони не намагаються видати її присутність тут з таким акцентом за щось таке, що, ну, типу, звичайне для Британії. Ні, вони прописали її історію, вона з'явилася з Африки, придумали африканську школу. Ну, і ще й цю цікаву особливість чарування без паличок, це мене дуже зацікавило, і це круто. Але не можу не помітити, що саме її поставили в якості можливого друга. To look at, but if you stew them, you can also use them in potion making. Це був інгредієнт для багатозільної настійки. Що, будемо варити багатозільну настійку теж? Теж у туалеті, але ж там ще немає плаксивої міркли. Look, from the forbidden forest. Hippogriffs. I wonder if something started them. I heard rumors that hippogriffs had been spotted nearby. Do you think Poppy's already seen the hippogriffs? Absolutely. Likely already named. Зараз було б добре, щоб That's the прозвучала forbidden тема forest on the гіпогрифа. left. It's off limits to students, as the name implies. Why is it off limits? The professors claim it is too dangerous. I think that calling it forbidden only makes it more alluring. Ah, there's Hogsmeade over the crest. Past that ruin. Нарешті вона захекалась, до речі. То спочатку помітив, що ми біжимо, I would spend all of my time exploring if I could. а вона I говорила confess I was спокійно. surprised when Professor Weasley mentioned that you knew the area, since you're relatively new here. She said that? She knows more about me than I had thought. I will say, while I certainly learn a great deal in class, much can be gleaned outside of the castle walls. I think I'd have made an excellent. Але чудовим ловцем. How are you settling in? I remember the weeks that followed my arrival feeling quite strange. Everything was so new and unfamiliar. I'm getting used to things. What about you? Do you finally feel settled? I still miss my homeland, but it is beautiful here too. And getting out of the castle and exploring helped me to adjust quite a bit. Hogwarts has become something of a home now, I would say. Hopefully it will for you too. Mr. Moon! He is the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Що ми Hello, будемо з Mr. ним Moon. говорити? Have you met our new fifth year? Pleasure. You might want to turn back, Miss Onai. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, it looked right at me. Eyes big as saucers. What did Mr. Moon? I mean, guys, ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. Місцевий Гегрід? Oh, Серйозно? Mr. Moon, a demiguise. I think he had too much fun in the village. Це I will точно. say that I have never seen him in such a state. А це що таке? Стривайте. Really there. Revelio. There is much to see outside of the castle walls, not just Hogsmeade. I am happy to explore whenever you like. Rumors being what they Reparo. are about goblins and such, it might be nice to have a friend with you. I'll keep that in mind. Thank you. Хвиленько. Місячний камінь. Їх треба збирати. Розумів. Не знаю поки що нащо, але хай будуть. Безлюдною ця місцина не виглядає. Та й класно зроблено насправді. Я правда думав, що Гоксміт трохи далі. Згідно книжки, бігти туди щонайменше півгодини. Це якщо напрямки. And here we are. It is hard to know where to start.
При The тому Three саме Broomsticks is бігти. the place for butterbeer. And you can get any sweet you can imagine at Honeyduke's. I could not choose a favorite shop here. It changes with every visit. I can tell you that you are certain to find everything you need in Hogsmeade. Ми йдемо за Наттю до Локсміду. І... Professor Weasley said that you need to get potion recipes, spellcrafts, some seeds, and... A new wand. Of course! You will enjoy Mr. Ollivander, and I am keen to see what you will do with a wand of your own. You should be able to collect everything you need and still have time to explore a little as well. Experience Hogsmeade at your own pace. We can meet up in the town circle when you are finished. Enjoy yourself. I will see you soon. Локсмід сповнений різними цікавими речами, магазинами, точками цікавого інтересу, які ви можете знайти, якщо скористаєтеся мапою із путівника. Добре, в першу чергу магазин одягу. Перукарний салон. Що? Дуже зрозумів, що це таке. Площа Локсміду. Магазин спортивних товарів. Зілля варіння. Лавка Олівандера. Ще туди зайду. Фоліант та... Так. А де ж ви хочете сказати? А, сюди, будь ласка. Ага. Побігли, побігли, побігли. Ліпендо може здаватися забідною штукою, але воно там щось зробило, блін, не встиг прочитати. Мої вітання. Одягніть мене, будь ласка, як пристойного чоловіка. Поговорити з тобою можна? Чи з ким мені говорити? О, мімік. З ким мені поговорити? Знайшли ще трошки відвару. Для серйозних битв якихось знадобиться, поки що битв взагалі не було, крім як на початку. Ага. З ким мені взаємодіяти, щоб одягтись як слід? Так, ну шановний, це ж, мабуть, ви. Чи мені треба аж сюди зайти? Темні окуляри без оправи. Дзеркало, яке не відзеркалюється, вихід взагалі на вулицю. Так, тривайте. Заклясти когось я не можу. Це скоріше добре, бо були б всякі трафунки. Рано кажеш. Йому буряки. Добре. Тобто мене проведуть, як за ручку. Ясно. Ясно. Ласкаво просимо до Локсміду. Ні, не хочу я відмовитись від цього завдання. Мені навпаки треба, щоб... Лавка Олівандера, фоліанти та свої, зілля Пепіна, чарівна, дрюкова, це що у нас, буряк? Будь ласка, мапу. Добре, тоді до Олівандера. Олівандер. Цікаво, як виглядає сучасний Олівандер. Ну, місцевий. Сюди за квестом відправлять, зрозумів. Схожий. На попереднього схожий. Точніше, на того, що буде зустрічати Гаррі Поттера.
It's about time. Yes, about time. Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand-makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? All right. No, not you. Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. Well, go ahead, swish. How odd. Once more, come on, really swish it. Ай-яй-яй-яй-яй. Вам треба кімната для випробувань. We'll find you something, not to worry. No, not you. Perhaps. Yes. Тож тут так навантажує систему, що втрачає на Round ППС. 13.75 inches dragon heartstring. Let's give this one a try. Деревину не вказує. Про серцевину каже. Oh, goodness. Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you are. Yes, I think you might be the one. Here, take it. Ага. Тип деревини піхта, волосяне єдинорога, 10,4 дюйми. Хочете сказати, що я можу собі сам обрати? Паличка сама обирає чаклуна, шановні. Тож хай буде така, яка мене обрала. What do you think? Незвичайно, я таких нікого не бачив. Extraordinary. Ого. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. Indeed. Treat it well, and you shall find no more dependable a wand than one with a unicorn hair core. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. Чудово. Одне зробили. Маємо тепер власну паличку. Те що, монети в нього вкрав? Це точно мав би бути в слизерині. Так, що ж тут так підтормажує? Я потім знижу трохи якість, бо раніше, у стартовій пригоді нічого такого не було. Добре, давайте дивитись, куди нам ще треба. Зілля, так? Ну, поїхали до зілля. Як я і очікував, сильніше нічого не стало. Це ж ігрова умовність. Що ти мені розкажеш? Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though,
I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. That versatile. They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? Добре, з рецептами ми розберемося. Сподіваюсь, вони не почнуть мене прямо зараз цьому вчити. Придбати, кажете? Це я можу придбати безплатно, тобто вони і так мої. Цілющі зілля. Божечки, 1200? Точно як зілля для відьмаків. Слухайте, у мене стільки грошей нема. Я ще, в принципі, нічого не робив, тож не дивно. Фоліанти та сувої. Чарівна брюква, щоб це не було. Пам'ятаю просто, що значить. О, зіль надавали додаткових, дуже добре. Чарівна фоліанти та сувої аж там. Де ця ваша чарівна брюква? Аж тут. В принципі, не так і далеко. Біжимо, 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 біжимо. Східний Гоксміт. Чудово. Швидкі переміщення – це добре, і ще краще, коли знаходять для них якесь пояснення. Well, hello there. Hello there. Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Oh, the dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of dittany seeds? А що воно мені дасть? Це чистий магазин, можна в ньому придбати безплатно. Відкриває здатність вирощувати це у малих... Вирощувати ясенець у маленьких горщиках. Ясенець, екстракт ясенця. Це я пам'ятаю. Так, беремо. Тобто я зможу собі цілий сад зробити. Прикольно. Добре. І останній магазинчик, який мені треба обов'язково відвідати, це сюди. Побігли. І може ще встигнемо сьогодні зазирнути в магазин одягу. Дуже хочу встигнути це сьогодні. Тільки можна в піжамі ходити. І не хочуть вчитися магії, їм би лише свиштом бджілками. Кентаври ніколи не цікавились справами чарівників, кажуть. Фоліанти та сувої. Угу. Вітаю. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda, student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then. I'm afraid I haven't yet, sir. But you will soon enough. It is magic at its purest.
creating something Через його прізвище ще out of ніхто не nothing. продовбався? Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, see in it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Let's look at what we have, shall we? Так, беремо магічний рецепт стол для горщиків. Беремо. І наступне. If you're Що в interested, нього ще буває feel для free to take a нарізки? look around at the rest Навозний of my компостер. inventory. Два великі горщики. Стензілі Well, варіння. that's everything. Better go and find Natty. Нічого собі. Нічого собі. О, це надовго. Ха-ха. Це дуже надовго. Це ж прекрасно. Так, біжимо. Не уявляю, що б зі мною було, якби в мій час директор відмінив квідич. Ну, до речі, і в часи Гаррі Поттера був один рік, коли відмінили квідич. Просто мало хто про це пам'ятає, через те, що відбувалося в той рік. Основне закляття. Що ж це за основне закляття? Як воно називається? Я хочу знати. Розкажіть. I have everything. I see what you meant about not being able to pick a favorite shop. We should walk around a bit more. Perhaps today is the day I finally pick one. Добре, але це ще ж не все, сподіваюсь. Ой. Нормально. Ось і знайшов собі одяг. Draw it away from the building! Away from the village! Ще один. Дай вам грець. Ви чого взагалі втекли з цього, з володаря перснів, я не зрозумів. Ви не тут маєте бути, а? Ай. Троль в обладунках. Надто важке. І як мені ухилятися? Контрол, кажете? Are we weakening them at all? Keep at it! We have to let them down! Я наче ухилявся, але щось воно не спрацювало. What was that? I was trying to beat him at his own game. I like it. Do more of it. Protego! Ясно. Це тут не спрацює. Так, це я ухилився, добре. Пиляємося як Геральт. Вони як Геральт. Ай. Все, від'їхав. Руки весь час складені. Твій персонаж так себе не веде. Коротше, почнемо тоді наново. Просто і все. І дійсно спробуємо ще раз. Яке відмовитись від завдання? Треба його перемогти. Треба буде детальніше роззирнутися в тому налаштуванні персонажа, бо там якісь
приховані функції явно. Отже, Ctrl – це ухилятися, червоний ореол – це ухилення. Z – це ми накидаємо в нього, правда, я не знаю, кидок древньої магії, і що? Я ж роблю просто звичайне Вінгардіум Левіоса і кидаю предмет в нього, хіба ні? І так, як робив Рон. І до того ж першокласник це зробив з одного удару, а тут п'ятикласник з видатними здібностями не може впоратись. Хоча я згоден з МакГонагал, що тоді малим просто дуже пощастило. Слухайте, вантажиться довго. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Так, це було. Ай, я ж натис. Що до цього надто пізно. Добре. Are we weakening him at all? Keep asking! We have to wear him down! Descendo! Ей, What was that? I was trying to beat him at his own game. I like it! Do more of it! давайте просто спам цим і все. Арестом моментом не бойове закляття, і надійний так. Expelliarmus! Тут теж можна перекатами тікати від ворога постійно. От світу Райзен помагає. Є якісь предмети, які в нього кинути. Ау! Як він це зробив? Ага. Цього треба відбиватися протего, добре. Натис, але трошки запізно. Добре. Так. Ага. Це ж тут не спрацювало. Це закляття. Червоне Z. Жовте. Так. Стих. Ой, не Z, а Ctrl, божечки. Took him long enough. We need to make sure he stays that way! Expelliarmus! На тоненького. Давай. Що за древня магія? А? Goodness! A second troll! Did you two take on a fully grown troll? By yourselves? I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard! Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that? The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you, again. Ну так, хтось же має стежити за порядком.
Це все, звісно, дуже добре. Відновити весь завданий збиток. Давайте. Непогано. Так, давайте це відлаштуємо. Що не так? Lucky they didn't do more damage. Добре. Що ще зламано? Готуємо. Це ж лавка зомко, мабуть, так? Чи щось подібне? Тут цей троль тут все розламав. Хай грець. Добре, ремонтуємо все, що є. One less thing for Officer Singh to worry about. 6-7 і ось це. Правильно. Трошки тут побавились, пора все відремонтувати. Куди це нас веде? До магазину одягу, сподіваюсь. Так. We were just talking about you. Нарешті. Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardwear, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. Дякую. Thank you, Mr. Hill. That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? Нарешті. Зараз Plenty for підберемо your нормальний perusal одяг. today. Take your time. Так, традиційна школьна мантія. Це я візьму, звісно. You won't be disappointed. That's a glad... Ну, до речі, є з цим проблема, у нас же грошей нема. Так. Отже, ваші показники захисту та нападу відображені у правому верхньому куті екрану. Оберіть плащі та мантії. Плащі та мантії. І... Угу. Це все добре, оце коштує грошей. І всюди спіднички, так. Ой, доведеться перегравати. О, нічого страшного. I suspect you have a sharp eye for fashion. What an extraordinary introduction to Hogsmeade. I would say that we, and you in particular, have earned at least one butterbeer. Shall we head to the Three Broomsticks? Sounds like a good idea. Wonderful. Just down this way then. I sell even more. І я на задньому фоні дуже добре розчув певні нотки Джона Уільямса. You're most welcome to peruse my shop at your leisure. Ну що ж, думаю, тоді на цьому ми на сьогодні спинимося. Я виправлю цю невеличку проблему з одягом. Просто пройду все це наново. Швидше, тому що вже знатиму, що та як. Просто повторю ті самі результати. Обов'язково будуть і перемоги у всіх дуелях, і тих плюй-камінцях. І зупинюся на цьому місці. Після чого цей персонаж трошечки від'їде у минуле, а з'явиться натомість такий самий, тільки кращий. Що ж, на цьому у мене все. Дуже дякую всім за увагу. Чудова гра. Обов'язково продовжимо її проходити.